Нині на Рівненщині відновлено будівництво 5 шкіл у Рівненському, Костопільському, Гощанському, Рокитнівському та Сарненському районах. Значна частина коштів залучена із Державного фонду регіонального розвитку. У зв'язку із постійним зростанням народжуваності в області це потрібно робити і в майбутньому, переконана міністр освіти і науки. Має бути готова мережа шкіл, мережа класів, тому Рівненщина – це та область, де треба будувати, не закривати, а будувати школи, будувати дошкільні навчальні заклади. І хоча багато будівництв зараз розморозилося з коштів Державного фонду регіонального розвитку, але я бачу, що насправді необхідно Рівненщині поборотися ще за більшу кількість таких коштів. Крім того, міністр звернулася до керівників обласних управлінь освіти і науки з пропозицією допомогти ліквідувати дефіцит буквариків на Рівненщині. Ми зараз по всій Україні будемо збирати для Рівненщини букварів, тому що їм не вистачає 500 букварів. Щось ми зробимо з свого фонду, решту будемо просити вас. А також не оминула теми шкільних автобусів «Мрія», зібраних із деталей російського виробництва, натомість дешевших від повністю українських. Стоять заморожені тендери, тому що не зрозуміло, який робити далі крок. Я вважаю, що цей Гордієв вузол треба розрубати. І саме Служба безпеки України і Антимонопольний комітет повинні нам дати чітку відповідь з приводу закупівлі цих автобусів, для того, щоб ті тендери, які зараз є по всій Україні заморожені, були якимось чином прийняті. Єдине по них рішення. У спілкуванні з освітянами Лілія Гриневич не оминула й теми підвищення заробітної платні, яка з наступного року має зрости на 50%. Пообіцяла докласти максимум зусиль, щоб зберегти педагогам усі нинішні надбавки. Роман Сверида, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».